100 днів пройшло, він щось зробив? Він далі каже, бандити підпалили, що йому селяни протестують, 60 років стоїть свалка. А він вже скільки господар тут у Львові? Він щось пальцем порухав? Нічого. Давайте надамо цьому Грибовицькому сміттєзвалищу ім'я Андрія Садового. Забудемо про те, що це Грибовичі. І Андрій Іванович страшив людей, що буде прокуратура, буде міліція і буде садити людей. Тоді він міг ще з народом Грибовичів і Малихів говорити про будівництво заводу, про вирішення питань, а тепер хай будує на території Львова собі звалище. Якщо б можна було, вони б, напевно, і вас, і мене виставили на вільний продаж. Не виділено майже жодної ділянки земельної для учасників АТО. А та, яка є, вона не підлягає будівництву, і це є просто ширма. Андрій Іванович – це людина, яка одноосібно володіє цим містом. Будемо йому трішечки, як то кажуть, допомагати піти.